8 липня президенту України Володимиру Зеленському надійшов офіційний лист від угорського гаранта Яноша Адера. В ньому йшлося про неспроможність угорської сторони впоратися з тонами непотребу, які несуть до них наші водойми. Ця проблема не нова, а причина банальна. Люди скидають сміття в річки свідомо, адже у багатьох населених пунктах області до сьогодні не налагоджено централізоване вивезення сміття. Разом з тим є люди, які намагаються вирішити цю проблему. Ми вже розповідали про жителя Ясіня Бейлу Франца, який організував збір вторсировини з усього ясінянського куща. Тепер він має для цього ще й автомобілі. Допомогли угорці. Зустрівся я з організацією, така є в Угорщині Петкупа, яка очищає там в Угорщині річку Теса. Я теж їздив туди, допомагаю там очищати. Вони приїхали сюди і подивилися, що я тут роблю. І подивилися, що дійсно в складних условиях, на старенькому УАЗі я то збираю. І вирішили вони мені зібрати кошти для придбання нового автомобіля, щоб я мобільніше і швидше міг це все робити тут, щоб менше сміття потрапляло у річку Тесу. Нещодавно пункт прийому вторсировини відкрили і в Рахові. Місцеві активісти та підприємці вже давно думали над вирішенням сміттєвої проблеми в місті, адже полігони переповнені, а сміття менше не стає. Ми всі місцеві мешканці дбаємо, хочемо, щоб місто, наш край розвивалося як туристичне місто. Але поки тут є проблема з твердими побутовими відходами, які нецивілізовано, стихійно потрапляють будь-куди в природу, то про туризм, про залучення інвестицій поки що ми говорити не можемо. Нам з друзями прийшла така ідея попробувати збирати вторинну сировину, щоб побачити, що скільки ми її можемо зібрати, наскільки ми можемо зменшити навантаження на центральне наше сміттєзвалище. І такими діями ми почали ще до карантину, не маючи складу, не маючи власної машини, не маючи пресу, взагалі практично нічого ми не мали, лише бажання. І в мене є підвал, в мого друга є задній двір коло хати, і так ми знайшли таких ініціативних людей, які нам допомагали накопичувати. Невдовзі довелося орендувати склад, адже вторсировини за 6 місяців назбиралося чимало. Як ми зайшли в склад, ми в складу відвезли вже 15 тонн скла фурою, вивезли 8 тонн картону, до тонни ми вивезли ПЕТ-пляшки і пластикових кульочків. В цій справі дуже важливо не лише зібрати вторсировину, а й знати, що з нею робити далі, а тому хлопці почали шукати однодумців. Кажуть, що відгукнулося чимало небайдужих людей, та найголовніше – чоловік, який вже має в цьому досвід – Бейла Франц. Від нього й отримували практичні рекомендації, контакти підприємств з збуту зібраних відходів, а також прес для макулатури та ПЕТ-пляшок. Наразі думають над тим, як бути з небезпечними відходами. Наразі ми навіть думаємо знайти спеціальні контейнери для зберігання люмінесцентних ламп, для відпрацьованих батарейок. І першим етапом це все треба правильно накопичувати тут, тому що це небезпечні, скажімо так, відходи. А потім думати, яким чином це безпечно відправити кудись на повторне використання. Наступний етап – робота з школярами та молоддю, адже формування екологічної культури – одне з найважливіших завдань екоактивістів. Ми маємо деякі напрацювання по методиці, аби ми могли дійсно не просто говорити, що ми можемо збирати. Ми би хотіли ще і трошечки просвітницької роботи провести, аби навчити спочатку молодіж, бо ми вважаємо, що через молодь в школі то набагато швидше і доступніше буде для батьків, як дитина прийде додому і скаже: «Тату з мамою, чому ви то неправильно викинули?» Якщо мислити глобально, то зрозуміло, що кілька людей навряд чи вирішать проблему зі сміттям в місті, а тому наразі йде розробка стратегії і програми, з якої активісти обіцяють звернутися до влади. Зараз ми працюємо над стратегією, як цивілізовано повинно відбуватися переробка вторсировини. І як тільки у нас буде готовий цей план, ми будемо звертатися і до влади, і до меценатів для того, щоб закупити спеціальні контейнери, щоб люди мали змогу, люди, які вже є свідомі і хочуть сортувати, щоб вони мали змогу це робити правильно, грамотно, цивілізовано.